О пів на дев'яту ранку у парку ювілейному Краматорська збираються військові, жителі різних міст області. Ветеран АТО Іван до найбільшого прапора Донеччини їхав із Маріуполя. Ініціатива супер, вражає дуже сильно флагшток. Я вважаю, що потрібно робити такі речі, тому що це, як сказати, наше національне надбання, це символ наш національний, він повинен бути, я вважаю, в кожному місці. І такий великий прапор, який дійсно дуже видно далеко. Сподіваюся, якщо б ще його було видно на окупованій території. Приїхати на відкриття флагштоку, прапора, щоб показати, що ми одна країна, ми єдині, неділімі, і винести нашу пошану, і показати, що ми чтимо наші пристрої, устрої. І для нас це дуже важливо. Тому дуже класно, що у нас така ініціатива. Ми дуже дякуємо президенту, що він таке зробив для нас. У Краматорську прапор 24 на 16 метрів піднімають під час прямої трансляції одночасно з іншими регіонами України. Державний прапор України підняти! Навіть все в душі коливається, коли я бачу таку велич, знає, таку міць. Продовжили церемонію підняття державного прапору зо 200 дітей із 9 танцювальних колективів міста. Нагадаю, флагшток у Краматорську за вишки 80 метрів побудували протягом 5 місяців. Щогла зібрана з 8 секторів, найбільший з яких у діаметрі сягає більше 2 метрів. Конструкцію зі сталі вагою 48 тонн виготовили на місцевому підприємстві. На проєкт витратили понад 11 мільйонів гривень з обласного бюджету. Надія Задорожня, Євген Дяжов. Новини на Суспільному.